Сьогодні інформаційно непростий день для нас, тому що з самого ранку ми читаємо стрічки і розуміємо, що американське посольство призупиняє свою роботу. Слідом за ним ще кілька посольств європейських країн так само це зробили. Була інформація, що посольство Німеччини так само призупинило роботу. Зараз я читаю телеграм-канали, що все-таки відновлюється, але з певними застереженнями, що треба бути пильними, реагувати на те, що відбувається навколо. Проблема в тому, що було оголошено про те, що Росія нібито планує масовану ракетну атаку на Україну. Різні версії лунали. Відреагувало Міністерство закордонних справ України на такі кроки від посольств, цитую, «краще без додаткового нагнітання МЗС України про попередження США щодо значної повітряної атаки». Більш обережним у своїх коментарях були у Європейській комісії. Там Петер Стану прокоментував, що національна влада кожної країни сама ухвалює рішення щодо роботи своїх дипломатичних установ. Він також відзначив, що представництво ЄС не припиняло свою роботу в Україні, тому що вони і так, і ми разом з ними працюємо в середовищі, дає дуже високі ризики. З цього починаємо розмову. Володимир Горбач, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Доброго вечора, пане Володимире. Інформаційно-психологічна атака чи орієнтуватися на посольство Сполучених Штатів все-таки потрібно? Я думаю, дипломатам американським це не просто потрібно, а необхідно. Вони не можуть не орієнтуватися на рішення власне самого посольства. Але нам потрібно якби аналізувати і думати. Ну, по-перше, потрібно розуміти сам, що такого, чого ще не було, вже не буде. Обстріли масові, там все це у нас вже було, ми це переживали, і ми десь внутрішньо до цього є готовими. Так, нам не хотілося б, нам страшно, але ми це вже переживали, нам це вже знайомо. Ну, якимсь дипломатам, можливо, які недавно працюють, може це ще невідомо. Але якщо б аналізувати те, що відбувалося, то перша думка моя, коли я почув чи прочитав про це повідомлення, і першопочатково, все почалося з повідомлення саме американського посольства. Очевидно, дані розвідки, ми це все розуміємо, Сполучені Штати і розвідка Сполучених Штатів нас попереджала там 2-3 роки тому, 3 роки вже тому, що буде російський напад, і так воно і сталося. Тобто інформація правдоподібна, і який потрібно враховувати і довіряти. Так? Але я що подумав, що чому раптом американське посольство саме свою власну роботу, роботу своїх дипломатів припиняє? Ну, це тільки в тому випадку, коли вони отримали розвідувальну інформацію, що росіяни готують пряму атаку, власне, на саме американське посольство. Ну, до речі, така версія лунала і в західних експертів. Так. Сьогодні в новинах ми показували ці коментарі. І це, чесно кажучи, дивує, тому що пряма атака на посольство – це пряма атака на Сполучені Штати. На державу, так, звичайно. Так. І росіяни могли, в принципі, зливати цю інформацію там своїми якимись каналами американській розвідці, щоб вона, власне кажучи, була поінформована про це. Ну, як знаємо, як робляться зливи інформації, начебто по секрету розказали, і відповідно пішла реакція. Стало відомо, ми сьогодні не працюємо, так би мовити. Алярм, атака, тривога і все таке інше. І далі включається російське ІПСО, російська інформаційно-психологічна операція. Люди справді розуміють, що джерело інформації американська розвідка – це дуже достовірне джерело інформації, яку треба обов'язково враховувати в своєму житті. Не повірите, Валерій Чалий на вашому місці під час інтерв'ю якось мені сказав, що не треба панікувати, треба завжди дивитися, що робить американське посольство. От, власне кажучи, я його сьогодні згадувала. Так. Але потім, коли ми вже бачимо, що розганяється паніка, з'являються ознаки, що це все-таки інформаційно-психологічна операція ворожа. Бо з'явилися повідомлення фейкові, підроблені, начебто від імені Головного управління розвідки України, Міністерства оборони України, що так, справді очікується там якась колосальна, небачена дотепер атака. І потім відповідні інформаційники ГУРМО роблять спростування і говорять, що це ІПСО. І тут стає зрозуміло, що це можливо від самого початку
це було саме ІПСО. Чому не треба боятися того, чого ще раніше не було? Ну, дві частини. Або там ядерна зброя, ну, підстав ніяких, ну вибачте, вразили атакам якийсь склад в Брянській області озброєння. Ну, так і раніше і більші склади вражали і не атакам, чим завгодно. Ядерна зброя – це просто, ну, її треба винести за дужки і не боятися цього. Тобто це те, що практично неможливе. Бо ну, це самогубче для самих росіян, для самого російського керівництва. Бо відповідь має бути теж по ідеї ядерна, а вони хочуть жити. Тому це так, для полякати Сполучені Штати червоними лініями і таке інше, чимось таким. А от масована, небачена ракетна атака чи повітряна атака, ну, не може бути теж небаченою, тому що, ну, по-перше, ми багато вже бачили. А чому вона не може більшою? Бо в них засобів запуску, принаймні, там, крилатих ракет чи балістичних ракет, таких як «Кінжал», там, «Циркони», якісь інші, «Рубіж» тепер ще говорять, багато всього нового придумують. Але, власне, самих літаків для запуску цього не так багато. Більше того, ті старі радянські Ту, Ту-95, Ту-22, ракетоносії, які ці великі дальні далекобійні ракети запускають, там, з Каспійського моря, з Поволжя, вони не можуть взяти на борт ту кількість ракет, під яку спрограмовані, розроблені, спроєктовані. Да? Вони беруть, в кращому випадку, половину ракет, тому що не можуть підняти, бо вони вже, їхній ресурс випрацьований. І це все ж прослідковується кожного разу з кожним масованим обстрілом, рахують, скільки ракет. Ну, 100, ну, 200. Ну, не більше. Нема спроможності запустити одночасно. Ну, 17-го числа ми вже пережили атаку 100 ракет і 45 шахедів. Це максимум, на що вони спроможні. За один раз, знову ж таки. Більше вони, в них просто крізь дуло не пролазить. Ми з вами стали свідками, як готується ця страва під назвою ІПСО. Я співставляю ці пазли, розумію. Вчора ми інформаційно розповідали про 1000 днів від повномасштабного вторгнення. Ми вчора згадували, як американське посольство виїхало з України перед повномасштабним вторгненням. Вчора ми говорили про те, що Путін затвердив оновлену ядерну доктрину. Сьогодні ми прокидаємося в новій реальності. Ми розуміємо, що все може повторитися, тільки набагато гірше. Так? Це психологічний момент? Так, момент підловлено дуже вдало. Дуже вдало. І люди справді, от по Києву сьогодні, ну, люди стривожні, люди в очікуванні чогось. Там, ну, я не кажу, що постійно дивляться в небо, але намагаються менше перебувати на відкритому просторі. Ну, от, власне кажучи, щоб так поставити крапку в цій темі, друзі, все-таки повітряна тривога. Ми розуміємо, перевірили телеграм-канали, пішли в укриття, спокійно провели там час і повернулися до своїх нормальних справ. Це так, завершуючи ІПСО, не ІПСО, на повітряні тривоги реагуємо. Щодо ядерної оновленої доктрини, якою передбачається застосування ядерної зброї, якщо буде якась агресія проти Росії чи країн-союзниць і так далі. А що це було взагалі? Ну, це була чергова спроба провести якісь ще жирніші червоні лінії. А, тобто, це повторно таке, по цій лінії ще раз провести. Ну, все це як відповідь, звичайно. Відповідь на ту інформацію, що Сполучені Штати надали Україні дозвіл бити по російській території атакам саме тепер. Чи Storm Shadow сьогодні вже. Shadow. Така інформація вже є. Ну, і відповідно, це діалог Кремля із Білим домом. В такий спосіб відбувається. Вони тоді, коли Україна ще добивалася цього дозволу, публічно президент Зеленський про це говорив, і план ще під час своєї поїздки на Генасамблею ООН у вересні цього вимагав. І тоді російське керівництво і сам Путін особисто говорив, що ні, цього не можна робити, бо це ми будемо розцінювати це як вступ Сполучених Штатів у війну. Тому що без їхньої, значить, технічної допомоги ці ракети неможливо навести на цілі. А це означає, що Сполучені Штати, якщо вони будуть наведені на цілі, то Сполучені Штати вступають в війну з Росією, і ми, значить, будемо... І все, тотальна війна. Дві ядерні держави між собою, або використання неядерна держава, значить, нападає на ядерну Росію таким чином за допомогою зброї ядерної держави, то ми це розцінюємо, що це ядерна держава на нас нападає, як говорив Путін. Ну і тоді почали готувати проєкт змін до своєї ядерної доктрини, і коли
коли цей дозвіл все-таки, очевидно, було отримано і ракети запущено, точніше, не запущено, тільки стало відомо, що дозвіл надано, російський президент просто підписав указ, що начебто цей новий текст вступає в силу. Ну і тут, відповідно, треба було відразу перевірити, так би мовити, серйозність намірів. Угу. На другий день, власне, ці атакамси були застосовані. І це абсолютно правильна тактика. Не треба нас лякати. Ми самі кого хочеш налякаємо. Не треба боятися цих червоних ліній, які перед нашим носом проводять, що їм можна щось робити, а нам не можна. Так угу. не буває. І якщо ви можете це робити, ми теж повинні мати можливість це робити. І ми теж будемо це робити. В будь-якому разі, в будь-якому випадку. І нас ніякі червоні лінії не можуть зупиняти. Ну, це нас. А от з Білим домом складніше. Вони все-таки до цього моменту, принаймні, вели таку відступальну політику цих червоних ліній. Вони рахували з російськими червоними mm-hmm. лініями, це правда. І навіть те, що Україні не дають навіть запрошення до НАТО, це теж врахування російських червоних ліній. А росіяни червоних ліній, або перед ними чітко американці чи Захід їх не назвав, не провів і не пригрозив, що буде за їхнє порушення. Або вони порушують навіть так. І оце от фактично вступ у війну на російському боці Корейської Народно-Демократичної Республіки могло бути тією червоною лінією уявною, знову ж таки. Бо всі червоні лінії, вони ж не на картах. Вони в свідомості. Політиків, лідерів, вони в головах. Так, чого можна робити, а чого не можна. От участь північнокорейців у цій війні зруйнувала цю парадигму в американській політиці. Атакамс, сьогодні інформація про Storm Shadow, інформація про те, що вже ці ракети застосовуються. Це все завдяки Північній Кореї, вибачте? Я думаю, що звичайно, це те, на що педалювали, насправді, українська сторона так само акцентувала Білому дому, що дивіться ж, Північна Корея не просто зброю свою дає і не дає ніяких обмежень бити по території України, але ще й відправила контингент своїх військ, які безпосередньо беруть участь у боях, і техніка, і жива сила. Тому, власне кажучи, для симетрії хтось має вступитися і на нашій стороні. якщо взагалі підходити симетрично. Але, звичайно, цього поки що немає. Поки що є просто от дозвіл. І вони, преса, ми ж офіційних рішень якби не бачимо, і це правильно, вони мають бути таємними. Але коли преса дізнається постфактум уже про щось, то вона мотивує, що начебто це через те, що Північна Корея вступила в війну, і начебто давали дозвіл бити по корейських військах, а не російських. Що доволі сміхотворно виглядає. І що тільки в Курській області, і тільки по корейцях. Витрачати таку дорогоцінну, дороговартісну зброю по живій силі, тим більше, якщо там, якщо вони не кластерні, ці боєголовки, а бетонобійні, наприклад, то треба по правильних цілях, по складах боєприпасів, по озброєнню, по логістиці, по мостах, якщо на те пішло, по аеродромах, перш за все, з яких злітають російські літаки. Все-таки в прикордонній частині, там 300 кілометрів, але все одно є аеродроми, хай там нема літаків, але є обладнання, є склади якісь, і ГСМ, як говорять, там, чи озброєнь, можливо, якихось ракет, ще чогось. Все це, і склади, звичайно, є на аеродромах. Все це підлягає знищенню. А корейські солдати, не є такою важливою ціллю зараз для того, щоб їх вражати такою рідкісним видом ракет. Не ціль, а привід, я так розумію, так, для так. того, щоб... Виправдання, я би так виправдання, так. Це буде переломним моментом? Я сподіваюсь. Так зараз динаміка виглядає, що можливо, справи зрушились в правильному напрямку. Угу. Бо за атакамсами, по-перше, нам потрібно зараз, крім дозволу, який ми вже отримаємо, використовувати, нам потрібна наявність, а їх не так багато. І це ті ракети, які Сполучені Штати знімають з виробництва, і замість них вже починають виробляти нові. JASSM, SSM. Так, і нам треба, по-перше, або просити негайно збільшити поставку цих атакамсів, з якими ми вже можемо їми оперувати, використовувати, а їх десь, за деякими даними, близько 1000 всього-навсього в Сполучених Штатах. І вони відразу 1000 не дадуть, будуть поступово давати, поки будуть замінювати їх на оці нові JASSM.
час. І нам потрібно тоді буде просити і ці нові ракети, в принципі, вже починати просити і вимагати. Вони більш далекобійні, більш потужні. От. Ну і те, що динаміка зараз пішла така, що Storm Shadow начебто використовується, британці про це ще якби не зізнаються, але і не заперечують. Ну і це логічно. Якщо американці дозволили свої, то чому вони будуть забороняти союзникам по НАТО, Британії чи Франції? Я думаю, що і скальпи так само полетять, а скальпи цікавіші, бо скальпи там наче в одному з варіантів, не експортному варіанті, здається, французькому скальпу, аж до 500 кілометрів, чи трошки навіть більше 500 кілометрів добиває. Бо Storm Shadow це 270, якщо в такій простій комплектації, простому варіанті, спрощеному, експортному. Да? На експорт завжди продають гірше, ніж собі залишають. Так, скажіть, в так ласка, збройному... На що ще може наважитися Байден за ці два місяці? Ну, не знаю, на що він наважиться. Нам важливо, щоб він виконав до кінця своїх повноважень свої зобов'язання. Сполучені Штати дають військову допомогу, Німеччина дає військову допомогу. Сполучені Штати мають передати Україні озброєні і техніки на використати ті 9 мільярдів, які в них зараз закомічені, як вони кажуть, або зарезервовані. Були виділені, їх треба використати. Не все з них відразу буде передано, а там, здається, лише трошки більше 4 мільярдів зі складів безпосередньо готової, виготовленої зброї, техніки. Решта піде на виробництво нової і десь в 25-му році буде нам надходити. Що вони ж ініціюють ще? Це додатково спробувати зібратися вже десь в грудні чи, можливо, на початку січня, коли новий конгрес вже обереться, 3 січня, спробувати винести на голосування нову допомогу, кілька мільярдну допомогу Україні на 25-й рік. І про це вже швидше за все була розмова між Байденом і Трампом, бо це щоб передати Трампу цю, так би мовити, естафетну паличку. Відповіді Трампа ми поки що не знаємо, але принаймні так, запит нинішньої адміністрації, наступній своїй, він такий, пропозиція, давайте разом ще проголосуємо оце питання на продовження. І зробимо це двопартійною, так би мовити, більшістю, двопартійними голосами обох партій. І це було б добре. Це пропозиція, яка пролунала вже, не знаю, яка буде відповідь і реакція. Тут все залежатиме. Буде в руках Трампа, насправді. А він буде чекати, очевидно, 20-го числа, там щось затягувати. Ну, я так розумію, що і рішення ще не прийнято. Зараз тут консультації, що, як виконати обіцянки, які давав Трамп, зокрема, щодо війни в Україні. Тобто ми маємо різні сценарії в різній пресі, читаємо там, як будуть ділити карту світу. Поки що реальності не знаємо, як там буде. Значить, Джейк Саліван, радник президента США з національної безпеки, і я так розумію, автор цієї теорії керованої ескалації, якої дотримувалися Сполучені Штати впродовж тисячі днів Великої війни, говорить, що в Україні не так проблеми зі зброєю, як проблеми з людською силою, проблеми з мобілізацією. Ну і тут виникає питання, чому зараз виникають такі заяви? Тому що, знаєте, ми не можемо своєю людською силою мірятися з Росією, на допомогу якій приходить ще й Північна Корея. Скільки б ми не мобілізовували наших людей, росіян все одно більше. І якщо нам не дають зброї, то їх стає менше, вибачте, за цинізм. От така ситуація. І баланс погіршується. Ну, я так скажу, при всій повазі до Сполучених Штатів, їхня стратегія щодо російсько-української війни, побудована на деескалації, вона провалилася. Вона призвела до війни на виснаження, яка є згубною для нас. Ну, не просто невигідною, а згубною. Ми виснажуємося дуже-дуже інтенсивно. В тому числі людські ресурси виснажуються. І техніка, звичайно, і зброя, і все інше. І коли Джейк Саліван говорить про те, що у нас проблема не в техніці американській, що не він винен, не його затримки, не його ця теорія чи доктрина стримування ескалації винна в проблемах, а в Україні проблема, тому що не можуть всіх мобілізувати до одного.
то це перекладання відповідальності, звичайно, своєї власної, ну, відповідальності, певної провини, відповідальності за невдачі, за помилки, за прорахунки. І, ну, наприкінці своїх повноважень, ну, хочеться зафіксувати, що я ж не винуватий, це там проблеми, у них проблеми. Ця проблема є, вона наявна, ми це знаємо. Але причиною цієї проблеми, в тому числі, є і затримки американської допомоги. Бо це піврічне затримання постачання навіть снарядів в Україні, воно справило, ну, негативне психологічне значення чи вплив на українських громадян, в тому числі потенційних мобілізованих. Велика двадцятка, я так розумію, закінчується скандалом, тому що попереднє комюніке, яке було, ну, не те, що озвучено, а опубліковано президентом Бразилії, з ним не погоджуються європейські лідери. От, і вони говорять про те, що вони, ну, позиція війни висвітлена так, як треба, що Росія агресор, що вона веде загарбницьку війну, і всі намагання Лула де Сільви згладити кути, вони якось не спрацьовують. Чим це може закінчитися? Ну, скандально, не скандально, але я сказав безрезультатно, як мінімум, і в цьому можливо. Це невдача, я так скажу. Невдача, перш за все, Бразилії, як країни, організаторки цього саміту. Ну, що відбулося? Бразильський президент, намагаючись уникнути будь-яких згадок України і українського питання, чи російського питання, якщо на те пішло, в комюніке, оприлюднив на засіданні текст цього комюніке, як начебто погоджене, в той момент, коли не були присутні на засіданні президента Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Британії там, чи французький президент. Скандал і скандалів, слухайте. Ну, ні, і Шольца не було. І Шольца не було. Макрон я не знаю, а Шольца не було. Ну, висловив позицію Макрон, Шольц і Джастін Трюдо, і прем'єр Британії. Власне кажучи, ну, якби за великим рахунком, з цього саміту вийшов пшик. Нічого не було не вирішено, не обговорено. Ну, в принципі, мабуть, і не могло кардинально бути вирішено, бо весь світ в очікуванні тепер приходу до влади Трампа і впливу на світову економіку так званої трампономіки. Про це вже пишуть багато журналістів, такий термін. Ну, пам'ятаємо, рейганоміка був термін, тепер очікують, що буде якась трампономіка. Ще її немає, але вже якби назву придумали. І що вона полягатиме от в такій деглобалізації, тобто в поверненні виробництва на територію Сполучених Штатів, а звідки вони будуть виводитися? З третього, з глобального півдня, так би мовити, як тепер кажуть, вони постраждають. А про що їм говорити з Байденом на цьому саміті про економіку, коли Байден відходить, а Трамп ще не прийшов? Якраз такий момент, коли нічого передбачити, ну, можна передбачати, але готово рішень прийняти неможливо, бо це ще не настало, да? Бо воно ще не впроваджено. Трамп ще нічого не зробив. Як реагувати на те, що ще не зроблено? Тому доводиться от вигадувати якісь такі фінти, вухами говорити про щось, ну, абстрактніше і так далі. Тому лідери розбрелися по кулуарах займатися своїми справами, двосторонніми переговорами і зустрічами. Ну і, ну, констатуємо фактично провал не лише цього саміту, але за великим рахунком і формату цієї групи 20 чи великої двадцятки. Чому? Бо вона все-таки носить такий певний гібридний характер, чи гібридну природу має. Ми маємо Велику Сімку, да, групу семи. Це, в принципі, країни Заходу на чолі з Сполученими Штатами. Ми маємо формат БРІКСу, плюс там ще розширено. Це так званий глобальний південь плюс Росія. А Велика Двадцятка десь між ними? Ні, вона не між ними. Вона включає і тих, і інших. Це всі разом. Велика Двадцятка – це і країни, і Сімка Заходу, і БРІКС. І ще хтось там, да? Трошки. Де БРІКС плюс, де Сімка плюс. І є такі, що їх і туди запрошують на саміти. Тому оцей гібридний формат зараз, він виявився повністю неефективним, тому що нема предмету
для якихось домовленостей, для консенсусу, для вирішення питань. Якось групками, кубками формуються оці два полюси, там, на чолі з США і на чолі з Китаєм, і довкола них країни там якось. А от разом в спільному форматі нема про що говорити, бо не зрозуміло, яким буде завтрашній день і які проблеми треба буде вирішувати. Вони ще не поставлені, не сформульовані, ну, відповідно, підібрати інструменти для їх, фінансові інструменти для їхнього вирішення ранувато. А Велика Сімка і ця двадцятка – це перш за все про економіку, не про геополітику навіть, ну, більше про геоекономіку. Знаєте, якось на тлі цих всіх геополітичних подій ми не бачимо залученості України і української влади до процесів. А можливо, ми про них не знаємо, можливо. Шкода, що президента Зеленського не запросили на цей саміт. Раніше запрошували. Я і хоча б дистанційно він виступав. Так. Я до цього і веду, що ми розуміємо, що ці великі геополітичні шахівниці, наша влада тут займається в Україні якимись своїми внутрішніми питаннями. Вчора було звернення до парламенту Володимира Зеленського щорічне. Вчора 1000 днів повномасштабного вторгнення. Вчора ми дізналися про план стійкості із 10 пунктів. І знаєте, коли я згадую ці всі словосполучення: план стійкості, формула миру, саміт миру, план перемоги. Ну, тобто, у нас план з планами, коробочка з планами вже така, ну, досить об'ємна є. Принаймні, назви ми пам'ятаємо. Але 10 пунктів вчора було озвучено. Перший пункт – це єдність. Президент наголосив, що важливо бути єдними. Так ми ж не проти. Ми про єдність з початку повномасштабної війни говорили і розуміли, що зараз не питання політичних там рейтингів і так далі, і перетягування інформаційного. Ми тільки за єдність. Чому зараз президент про це говорить? Ну, я думаю, що для стійкості це справді важливо. І без оцього відчуття, ну, єдності, я би так краще сказав, згуртованості українського суспільства, українського народу, української нації, без згуртованості української нації, виграти війну і вистояти війні неможливо. Найгірше – це перевести конфронтацію всередині нашого, всередину суспільства, ну, запустивши, тобто, наприклад, виборчий процес. Президент відчуває, що вона, ця конфронтація проростає вже. Саме тому він про це поставив першим пунктом? Ні, я думаю, що це логічно ставити першим пунктом, бо це відправна точка, без якої нічого не буває. Але що він там відчуває, я не знаю. Але принаймні він пробує трактувати цю єдність якось по-своєму, як єдність влади і людей, да, і народу. Що от. А влада – це він особисто, і Офіс Президента – це Верховна влада. Тобто єдність означає підтримка народом його позиції. А це не зовсім правильно. Це не зовсім відповідає темі чи терміну, наприклад, згуртованості і стійкості. Бо так, це щось нав'язане згори виходить. І ти або підкоряєшся мені, або ти не демонструєш єдності. Або ти проти України. Так, це не зовсім правильно. Правильно було би все-таки досягати цієї згуртованості через чесну розмову з громадянами, через діалог, через аргументи, переконання, там, заклики. Не піар-заходи, красиві промови з такими, ну, там, не знаю, формулювання «культурний Рамштайн» там придумувати, чи ще щось таке. Це все, ну, видно, що писали піарники піарний текст для виступу, ну, виступу президента. Ну, справді, піарники говорять, що для того, щоб щось запам'яталось, там мають бути якісь цифри, тому 10 пунктів. Тому легко запам'ятати 10. Не 9, не 11, не 12, саме 10, тому що саме 10 – це назва, план стійкості. Кругла цифра. Да, і назви, плани. Ну, таке враження, що коли ми наступаємо, у нас план перемоги. Угу. А коли ми, так би мовити, відступаємо, у нас план стійкості настає. І ці плани змінюються там раз на місяць, чи на два, на квартал, умовно кажучи, зараз. І так виглядає, що... А що робити з попередніми планами? Вони вже не дійсні. Ну, так виглядає, що вони чернетки були, а чистовик зараз пишеться, актуальніший план. Ну, той план для зовнішньої аудиторії, це був план для того, хто нам допомагає, чим вони можуть допомогти, це план начебто для нас. Але якби і якщо справді він був для нас, як держави, як щось таке, стратегічний документ, обов'язковий до виконання всіма органами державної влади і перш за все самим президентом, то його потрібно було б, мали б розробити не піарники, а він мав би стати, ну, десь в кабінеті, да, в тихому, а він би мав би стати результатом певної дискусії. Або в парламенті,
між політичними силами, які представляють інтереси українського народу, української нації, різні інтереси різних частин народу. Але в парламенті ми зараз бачимо, ну, парламент на місце, вже знову не місце для дискусії, ніхто нікого не чує, не слухає, не чує. Навіть коли хтось виступає, аудиторія його не чує. І президент вчора виступав, його ще, так би мовити, слухали, але по міміці і жестах, і по гучності аплодисментів ми розуміли, що сприйняття повного одностайного немає. Знаєте, пане Володимире, я прочитала таку думку в когось із політологів, що як би не закінчилася війна для України, ну який би мир нам не намалювали, грубо кажучи, найстрашніше почнеться після війни всередині країни, тому що ми будемо мати емоційний пласт, ментальний пласт, пласт втрат фінансової неспроможності, образи політичної боротьби, яка обов'язково почнеться. І це буде рвати країну зсередини. Пошук винних. Ну, оці всі почуття, навіть помсти якісь, запитання, а де ви були, коли, там, наприклад, ми кров проливали? Абсолютно, ну, логічні питання. Але, тим не менше, багатьом людям буде важко на це відповідати чимось. Ну, справді, після війни буде, ну, як для воїнів, ті, хто воюють, є таке поняття посттравматичний синдром, ПТСР. Так буде для країни ПТСР. Так буде для нації, насправді. Ми травмована нація, це правда. І нам потрібно буде цю травму лікувати. Але ми так далеко забігаємо з цими планами відбудови там, чи психотерапії, що це добре, що ми дивимося вперед, це нас може якось тримати. Але найголовніші ключові питання зараз вирішуються на фронті і на полі бою. Бо може бути навіть гірше, ніж про те, що ми зараз міркуємо, що буде погано. А можуть бути сценарії, ну, так би мовити, збільшеними втратами. Тому думати зараз, дбати треба про те, що можна зробити зараз. І як не допустити таких гірших варіантів. Ну, я просто відштовхуюсь від того, що читаю, знову ж таки, там Reuters пише про те, які міркування уже Путіна щодо того, як вести переговори з Трампом, що він не піде віддавати території, не буде. А якщо й буде, то лише трішечки віддасть тих областей, де там в Миколаївській, Запорізькій, Херсонській області захопив. Ну, тобто ці всі сценарії зараз прописуються. От, вони прописуються медійно, можливо, вони прописуються і в кабінетах. Саме тому я вас і питаю про це. Я так скажу, я знайомий з цією публікацією, вона, чесно кажучи, у мене не викликає довіри. Те, що хтось десь про це може з кимось говорити, можливо. Але що це вірогідність реалізації цього плану мінімальна. Ну, це чому так? Тому що багато західних і політиків, і журналістів продовжують перебувати в ілюзії щодо природи Російської Федерації, російського режиму і російських планів цієї війни. Вони мають ілюзію, що Кремль може зупинитися просто так у цій війні. Не може він просто так зупинити. Якісь домовленості, навіть з Трампом. То вони прокинуться вранці, а все, як було раніше, ну, да? Приблизно так. Так, як раніше, вже не буде, це, по-перше. Ну, це я про ту ілюзію, про яку треба зрозуміти. І треба відмовитись від ілюзії, що Путін є договороздатним суб'єктом. Це людина і ця сторона війни, з якою неможливо домовитися. В їхні плани не входять домовленості. Про це вони говорять прямим текстом, вустами або Путіна, або Піскова. Ні, вони не готові на ці умови зупинитися на лінії розмежування. Це їх не задовольнить. Сьогоднішній коментар Піскова – відповідь на публікацію Reuters, яку ми обговорюємо. Це дуже наївно думати, що росіяни можуть зупинитися просто так. Ні. Вони не можуть зупинитися навіть з внутрішніх причин. Вони настільки розкочегарили в лапках свою так звану воєнну економіку, що вони не можуть припинити війну одномоментно, тому що настане колапс в самій Російській Федерації. І економічний, і соціальний, і безпековий. І вони не можуть вести цю війну безкінечно, тому що ресурси вичерпуються в них так само, як у нас. І в них вихід може бути або залучати зовнішні ресурси, як ми залучаємо західні ресурси. Вони можуть, ну, вже залишають корейські, там іранські, можуть китайські, і далі продовжувати. Або шукати вихіду в якійсь іншій війні, меншої, можливо, інтенсивності, повільнішої, на іншому театрі бойових дій. І переключати увагу і воєнну економіку туди, і поступово
поступово спускати пар. Миттєво вони зупинити війну не можуть. Воно їх це призведе до вибуху в самій Російській Федерації. Маємо закінчувати в цей момент. Дякую, спасибі, що були в нашій студії. Володимир Горбач в цій частині інформаційного марафону.